У любові переможених немає. Благодійний модний показ під такою назвою провели у Тернополі напередодні Дня Святого Валентина. Зустрічали гостей ось так із пошитими з тканини серцями. Всередині кожного – лаванда, ромашка та м'ята. На цих серцях усі охочі могли написати фарбою своє побажання нашим бійцям. Студенти відділення дизайну нашого коледжу вирішили підтримати наших вояків і подарувати їм, принести їм таку приємну радість. Виготовили серця власноруч, наповнили їх пахнючими травами українськими. Організатори благодійного показу кажуть, ідея його проведення виникла спонтанно. Мовляв, кожен допомагає нашим військовим так, як може. А такий показ дає змогу і свято відвідати, і разом з тим долучитися до корисної справи. Кожна людина на сьогоднішній день, я вважаю, повинна думати, що я можу зробити, чим я можу допомогти тим солдатам, які там воюють на війні. Тому ми допомагали, чим хто може, тим допомагає. Той вміє варити, той вміє шити. Одним словом, ми старалися з усіх сторін і допомагали, як могли. Але вирішили, що ще є такий спосіб, що можна заробити кошти, і люди пішли нам на зустріч, і ми тому організували цей показ. Свої колекції на благодійному показі представили як місцеві дизайнери, так і приїжджі, втім давно відомі тернопільській і не лише публіці, а також бутіки. Це Мальва Флорена, це Гоша Альтшулер, це дизайнери, які вже добре знані в Тернополі, хоча вони не місцеві. Мальва – це Львів, Гоша – це місто Київ. Вони працюють у Тернополі вже дуже давно. Будуть наші тернопільські дизайнери. Це Катерина Тимочко, яка є викладачем, окрім того, що вона дизайнер, вона ще є викладачем Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Окрім того, буде Ірина Цісецька, це знаний у Тернополі дизайнер, я думаю, що його багато знають. Дизайнер Гоша Альтшулер привіз до нашого міста частину своєї нової колекції, яку готує на конкурс в Європу. Запевняє, тернополяни перші, кому випала честь побачити те, над чим він працює зараз. Це повністю відповідає світових тенденцій моди. Зроблена колекція в стилістиці 70-х, тобто хіпі, антивоєнне, ті часи, воно перекликається зараз, і це модно во всьому світі. Крім того, перед глядачами виступили співачки Наталка Карпа та Олеся Киричук. Вартість квитка – 100 гривень. На виручені кошти, запевняють організатори, придбають те, що буде необхідним бійцям АТО.